А далі був Крим. До того моменту, як ми дізналися про те, що буде операція, ми, в принципі, усвідомлювали те, що Крим наш, і за нього рано чи пізно доведеться боротися. І саме головне, що ми хочемо за нього боротися. Слава Україні! Так буде. Море наше і Крим наш. Ну, висадка в Криму планувалася і раніше. Але тут необхідно було оцінити ті ризики і загрози. Росія дуже боялася і боїться висадку нашого десанту. Через те були посилені заходи по обороні Кримського півострова. Я брав участь 24 серпня на День Незалежності. Ми були на базі. Ось прийшов наш командир і сказав, що є задача, в якій ми маємо прийняти участь. Потрібні добровольці. Я був одним із тих добровольців. Крим – це був для мене таким викликом себе випробувати, тому що це вода, це море. Планування було нелегким, тому що необхідно було вибрати першу ділянку, де це можливо провести. Друге – спланувати переміщення підрозділу. Це велика дистанція і дистанція по відкритому морю. І третє – спланувати результат, чого ми хочемо досягти. Довго готувалися, тому що розуміли, що відстань більш 200 кілометрів. Це саме короткий. Треба було все рахувати. Вітер, хвиля, погодні умови, відстань, паливо, костюми, жилети, бекап. Був саме обраний оця ділянка, да, в районі миса Тарханкут. Саме західне узбережжя Чорного моря, тому що там розміщені засоби протиповітряної оборони, які нам не дозволяли на той період здійснювати успішні рейди або повітряні удари по території Криму. Ми зайшли на Зміїний перед, ну, перед основною задачею, як коли хлопці заходили на Крим. Моє завдання було тримати, ну, острів, утримувати його. У разі, наприклад, там, штурму, якщо б вони намагалися прийти до нас. Коли ми тільки їхали на злагодження в той сектор, ось, то страху не було. Була якась така зацікавленість, от, страх був вже безпосередньо перед самою задачею. Чи ви були тоді, коли хлопці виїжджали в Крим, чи пам'ятаєте їхній стан? Який да, я сидів з Кононом, ще ми розмовляли. Та нормально був стан піднесений. Зрозуміло, що вони хвилювалися, нема тих, хто не хвилюється. Я дуже хвилювався, всі чекали їх назад. Все це проходить, як тільки ти вже виходиш в море відкрите, потім страх пропадає, і ти вже думаєш тільки про задачу. Всі знали, куди ми йдемо, що ми йдемо, що ми будемо робити. Трошки заважала хвиля, трошки вітер, був кримський вітер. Ніхто не міг відпочивати, бо трохи качало. Ми коли випливали, море було тихим, але через декілька годин здійнявся шторм, і хвилі досягали до 2 метрів. Ми були, попадали в шторм в 4 бали, 5 балів в шторм. Страх був перекинутися, коли хвилі, ти повинен йти по маршруту чітко, по навігації, і заважає цьому хвилі, заважають. Коли хвилі дуже високі, то важко триматися маршрути. Я йшов спереду, вони за мною ззаду, бо я мав розрізати хвилю. 24 числа це вперше було. Це було, ну, більше так, на адреналіні, на якійсь цікавості. Ти не розумів ще до кінця, що відбувається. Ось, щось нове. У всіх був настрой бойовий. Але було бажання, от коли плили, було бажання скоріше доплисти до берега. Тому що, ну, це дуже втомлює. Там же і в воді стоять міні-поля. Протидесантні міни, вони стоять. Це ж все не, ну, не так просто, як здається. Ви сказали, в морі є ці міні-поля. Ви, значить, знали, де ці міні-поля? Чудово знаємо. Ми чітко знаємо, ми маємо інформацію стосовно дій ворога. І це все враховуємо при плануванні, і взагалі при нашому аналізі і оцінки противника в окупованому Криму. Я привів групу, показав, де їм заходити. Були на очі видні линівка і фонарі берегові. І звідти хлопці пішли на штурм. Виходить перша двійка, прощупує берег. Металошукач не можна використовувати, тому що він фонить. Ось, і плюс це додаткова вага, габарити. Тому щупом ось, робиш маркировку тої тропи, по якій ти йдеш, залишаєш після себе якісь умовні позначки, флажки.
Ось і вже по цій тропі рухається вся група. Ворог не помітив. Я чекав групу на точці, ну, де ми мали зустрітися. Ми підготували ПЗРК, крупнокаліберні кулемети. Якщо дати прикрити групу або дати бій, якщо вийде якийсь сторожовий катер. Що відчули, коли ви ступили на берег Криму? У мене ностальгія з'явилася. Ми з батьками їздили до цього в Крим відпочивати, бо в нас була квартира. Коли почалося вторгнення Росії там в Крим, у нас потихеньку цю квартиру почали віджимати. У мене така мрія є, щоб, як звільнимо Крим, знайти ту людину, яка жила в цій квартирі, і поспілкуватися з нею. Я знаю, що там росіяни живуть. Було завдання вразити там велика РЛС на Тарханкуті, яка якраз дивиться в наш бік, бік Одеси, Южно-Чорноморська, туди в бік Вишок і Дунай. Там пройшло так, як ми і планували. Ми перші, хто змогли висадитись на Крим, і саме розвідка, і саме бійці батальйону «Братство», перші прості хлопці, більшість, які до цього не були військовими. Ми прийшли добровільно в батальйон і вже опановували там навички якісь. Далі була інша історія. Далі було, хлопці пішли, а за ними вийшов «Раптор». Це береговий катер охорони ФСБ. Тому прийшлося прикривати хлопців, їхній відхід. І майже 23 хвилини у нас була погоня така. Не ж прожекторами світять, і сигнальні вогні пускають. От ми це побачили за залегідь і просто зміняли курс. Ми вже дійшли до вишок, а там вже ми чекали, підходьте на вишках. Але ж вони придумали. Радіоприхват був такий потім, що чого вони не відходять, чого вони стоять. Це про нас. От. Їхні райгарні між собою. Вони бачили нас, але ж не розуміли, чому стоїмо. У нас було домовлення, що якщо хтось збивається з маршруту, ми там в певній точці збираємось. І всі прибули в ту точку, яка була відмічена. Я був вражений професіоналізмом і, мабуть, все-таки витримкою наших бійців, які висаджувалися в Криму. Тому що подолати таку відстань по морю, використовуючи різні плавзасоби, це необхідно мати не тільки мужність, а й відмінне здоров'я. Висадитися, провести операцію і знову ж таки на цих же засобах повернутися. Це дуже складно. І це ще раз підкреслює, наскільки професійно підготовлені бійці наших спеціальних підрозділів. Вже на скелі ми зустрілися. Емоції були одні, що хлопці живі. Коли в морі, коли нема зв'язку, і ти розумієш, що пішли, але скільки? Був бій чи не було? І тут, коли зустрічаєшся і кажуть, що все добре, все пройшло, як має бути, що всі пішли, всі живі, тут вже емоції захльостують. На берег, коли вже ступили, то там командири вже молодці, дуже раді були бачити і підтримували. Ну, ледве на руках не заносили вже в будинок, де ми жили. 24-го так, знаєте, воно символічно. Тому скажеш, що не підганяли реально під цю дату. Ніхто не вірить. Але були заходи і напередодні того, і як 23-го мали зайти, не вийшло через технічну мову, і зрештою зайшли в 24-те. Ну, можливо, не краще. Те, що ця операція вдалась, і саме 24 серпня, є надзвичайно таким яскравим фактом і показує, що ворог не є невразливим. Як тільки це все планувалося, то дуже багато казали, що там, ой, та це все, це неможливо. От. Але якщо з розумом підійти, якщо добре спланувати, то неможливих речей немає. Це для російської сторони був деяким шоком, тому що підрозділ висадився на окуповану територію і продемонстрував, що можливо прорвати оборону. Це був такий серйозний удар, в тому числі по іміджу Збройних сил Російської Федерації. Ворог не очікував на такої відстані. Ми весь час очікуємо їх, чекаємо на гостину, а вони, я думаю, що ні. Крім того, це гарний такий посил для населення, яке живе в окупації вже 10 років. До того, як не з'явилися перші публікації, що хтось туди зайшов, люди не вірили, що це реально.
А надія – це найголовніше. Люди мають розуміти, що вони повернуться додому, і окупація припиниться. Наші спецпризначенці подарували кримчанам, українцям, кримським татарам, всім тим, хто продовжує боротьбу в надзвичайно важких умовах. І не тільки чекає, але й наближає повернення України до українського Криму. Такий промінь надії вони подарували. Як наші висаджувалися, контактували з місцевими, настільки вони відчули їхню? Кілька разів було. Було, так? Так. Да. Це часто випадково? Швидко, так, да, швидко, епізодично. Ну. Це, зрештою, це добре. Це якраз от туди, що це надія. Саме після першої висадки на Крим, от, люди, які в Криму, почали активізуватися і якось чинити опір росіянам там в Криму. Почали давати координати різних там склади їхні, штаби протиповітряна оборона їхня, яка стоїть. Ось скупчення живої сили. Під час однієї з операцій по Криму літак побачив катерну групу і прийняв рішення спробувати нанести удар. Побратим клонам. Це от такі максимально сильні емоції, напевне, за всю війну. Максимально сильні. Клон випав, коли по ним ну, почав працювати літак. Коли я випав, зразу мої хлопці відбили на GPS-навігаторі точку, там, де я випав. Все ж таки ворог не перестав нас обстрілювати, а продовжував. Я сам їм кричав, щоб вони виходили. На той момент нас на Зміїному стояло два видні скутери, і від командира пішов наказ, що треба сісти на них, доплити до хлопців до вишки, у них був катер, об'єднатися разом з ними і вирушити на ту точку, де загубили Конана. Я тоді з моря прийшов раніше. Що він гипав, я вже знав на березі. Мені до сих пір перед ним соромно за це. Я не думав, що в нього є шанси, що їх навіть знайдуть. У мене був орієнтир, одна із вишок бойка, яка горіла. І вибравши його з орієнтир, я почав плисти. Ми, виходить, були майже 100 кілометрів відкритому в морі. І навіть працювала сушка, мене зірвало. Забій мене був нормальний, було дуже важко мені. Товариш так ішов з боку, що йому здалося, що відпрацювали по мені. І я зразу йшов під воду. І все, він пішов далі. Коли ми туди виходили, комбат нам каже, так, пацани, давайте тільки, щоб без бакланок, щоб ми вас не витягували ще. І я думаю, блин, от це я встряг. Відкрите море, там людину за 100 метрів ти не знайдеш. Там за 50 шторм. Коротше, я пливу, на хвилях вже почав від мене відходити скутер, я, коротше, його, ну, єлі-єлі мене вийшло його наздогнати. Десь через кілометрів 5-7 мене чекав побратим. Ну, він був позитивно здивований, що він мене ще раз побачив, тому що він був впевнений, що все, типу, що в мене, ну, по мені влучили. Довго шукали. Пішо 14 годин. Дуже сильна течія була, воно навіть кидало вправо, вліво, назад. Мені потрібно було боротися не тільки з втомою, а ще й з тим, що була цілий день сильна течія. Кажу, ну, сам до себе, ну, давай ще один разочок, бо тому що сил вже більше не залишилось. Я не думав, що ті події, які з ним трапились, вони взагалі реальні. Це, знаєте, от, коли ти справді розумієш, що ніколи не потрібно здаватися. Я знав те, що в мене є сім'я, заради якої треба жити. Це є побратими. Я надіюся до останнього, що вони будуть продовжувати мої пошуки. Так я на адреналіні доплив до Зміїного і вже там видихнув. І з негативного в мене не вийшло допомогти, да, вирішити на пошуки Конана. От, але там спустя годину, може дві, хлопці, ну, він знайшовся. Коли лодка підплала ближче, вже там метрів, може, 10 до мене, я побачив краскою на човні наш прапор. Жовто-синій колір, це мій улюблений.
Я зрадів, а ще й коли побачив своїх побратимів на човні, радості не було меж. Я запитав йому, що він ще не хоче на море. Зразу ж, коли він ступив на берег. Багато бійців хотіло в Крим, ну, тобто було більше бажаючих, ніж могли запропонувати їм. Перший раз, от рівно, в принципі, скільки пішло, стільки і було. А от далі, ну, люди повірили, що це реально, і почала зростати кількість. Я здійснював висадку на Крим два рази. Мені пощастило просто. Командування побачило мені потенціал, вибрало мене. Багато хто думав, що вже це другий раз, не пройде, все там, нас їх вб'ють. Багато хто сумнівається. Були посилені заходи по обороні пунктів дислокації бойових кораблів. Це вже було важче. Там вже і катера патрулювали, там і дрони в них висіли. Вже вони розуміли, що може бути повтор, тому вони були більш підготовлені. А відповідно, це вже більш складна задача, яка стоїть перед нашими підрозділями. Таке відчуття, що все-таки це можна робити. Вау, ми дійшли, класно. І не хотілося назад відпливати. Щоб якось можна було так там залишитись, було взагалі класно. Ну, візуально, естетично, дуже красиво Крим виглядає з моря. Всім рекомендую. Коли ступаєш знову на берег Криму, ти вже знаєш, як було, і знаєш, що може бути. Але все рівно, це якось інше місце і по-іншому якось. Ми висадили, зробили роботу. Відео навіть, яке виклали, там де. Я з бійцями своїми стою на березі Криму і кажу, що бійці ГУРМО висадилися на берег Криму, Крим буде український або безлюдний. ГУРМО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним. Це я казав. Були випадки, коли ми втрачали на території Криму людей? Завжди важкі операції ті, в яких втрачається особовий склад. На жаль, так буває. 4 жовтня був контакт. Саме на морі був контакт. Вони питалися нас обійти. І ми вже були готові відкрити вогонь. На самому березі, да, були російські військові, яких нам довелося ліквідувати. А бувало і з катерами зустрічались. Так теж було. Два випадки було, коли з прикордонним катером вони зустрілись. Катери обстрілювали один одного і розходились. Я навіть собі в сумку скидав, дві жменьки піска кину, собою забрав. Хотілося камінь, але не було каміння. Попри те, що агресор продовжує називати Крим своєю головною фортецею, насичувати його і особовим складом, і ППО, і ПРО, тим не менше, український десант в Криму, українська авіація, а також інші засоби нищать можливості противника. Необхідно зробити все так, щоб ворог розумів, що ми здатні проводити таку операцію, і вони всі під загрозою. Тоді наростає паніка, знижується моральний дух, і це тільки позитивно для нас. Тому, як то кажуть, беззаботна життя для них скінчилось. Ворог вчиться, так, і намагається робити висновки із своїх помилок. Оборонні споруди, які будувались і будуються окупантами, вони будуються в тому числі і в глибині півострова. Тобто, в принципі, такі сценарії вони вже для себе відпрацьовують. Ті резерви, які можуть бути кинуті в бій, вони перекидаються на захист величезної частини узбережжя. Ну, хай стоять собі там. Вони вже розуміють, що війна зайшла на територію окупованого Криму. Ті втрати, які вони несуть сьогодні, це і склади боєприпасів, і об'єкти системи управління, командні пункти. Це і бойові кораблі, це засоби протиповітряної оборони. Вони бояться. Коли почалися удари, от багато хто почав виїздити з Криму. Дуже багато хто. Вони розуміють, що це справа часу. І, ну, ризикувати, скажімо ж, відверто, ніхто там сильно не горить бажанням. І всі ці пусті заклики, Крим – сакральна територія, ну, воно всерйоз не сприймається ніким. Ті, хто в кого є хоч трішки мізки, я думаю, точно це знають, що потрібно оглядатися. Тому що в стіні може хтось з нас з'явитися. А їхні громадяни, яких вони були переслали, теж виїжджають?
небагато хто, а їм нема куди їхати. Куди вони поїдуть? Їх громадяни – це проблема, але ми її теж вирішимо. Початок покладено, так що, я думаю, надалі це все буде розширюватись, збільшуватись. Тому все буде добре.